Фрі Едем Бекіров і свободу політичним бранцям Кремля. Із такими плакатами на центральну площу Новоолексіївки на Херсонщині вийшли ті, кому не байдужа доля їхнього земляка, якого схопили російські спецслужби на адмінмежі з окупованим Кримом. Тяжкохворого Едема Бекірова цинічно звинуватили у незаконному зберіганні та перевезенні зброї і запроторили до Сімферопольського СІЗО на 2 місяці. Едем Бекіров у неволі провів вже 22 дні, і кожен наступний може стати для нього останнім. Як кажуть його рідні, як в Новоолексіївці вимагали свободи і для Едема Бекірова та інших політичних бранців Кремля, розкаже наша Тетяна Сулій. Це Новоолексіївка, невеличке селище на Херсонщині, неподалік кордону з окупованим Кримом. Гульнара Бекірова ледве стримує сльози. Всі ці люди, їх майже сотня, попри негоду вийшли підтримати її чоловіка Едема Бекірова. В руках тримають плакати «Свободу політичним в'язням» і «Фрі Едем Бекіров». 12 грудня їхній земляк їхав навідати маму у Сімферополі. На адмінмежі його затримали російські спецслужби. Далі абсурдне звинувачення в організації таємного схрону з вибухівкою Джанкої, судилище і арешт на 2 місяці у Сімферопольському СІЗО. Це місце може вбити Едема Бекірова, каже дружина Гульнара. Йому із шунтами в серці, цукровим діабетом і з раною, що не гоїться. На місці ампутованої ноги необхідний постійний нагляд лікарів, щоденні перев'язки і 1,5 десятки найменувань медикаментів на добу. Натомість його тримають в нелюдських умовах загального блоку СІЗО. Є ризик і повторного інфаркту, є ризик, це інфікована рана, вона буде бушувати і його або треба буде цю культю оперувати, або він помре там. Люди небайдужі і люди, які підтримують. Сьогодні, яка сьогодні погода, ви бачите? А люди прийшли, тому що ці небайдужі люди до горя нашого народу, до горя сьогодні, який і в нашій родині, і біля нас. Едем Бекіров обов'язково вистоїть, бо його підтримує вся Україна. Так думають ті, хто прийшов сьогодні підтримати і самого Едема Бекірова, і його родину. Вони впевнені, усі політичні бранці Кремля, серед яких і їхній земляк, мають повернутися додому. І ми дуже вражені тим, що трапилося з Едемом Агою, і тому ми тут, щоб підтримати дружину, підтримати сім'ю і висловити свою точку зору до того, як Російська Федерація повела себе з кримським татарином у Криму. Наш первый шаг на это для того, чтобы освободить из застенок крымских Эдема Бекирова. Не мог сделать человек, больной человек, инвалид, не мог сделать это никогда. И зачем, если у него там есть родственники, его там мать живет и дочь, и он пойдет какие-то противоправные меры там делать, это просто глупо будет. Окупанти в Криму запроторили за ґрати невинну людину. Так вважає голова Херсонського меджлісу Ленур Люманов. Він сьогодні серед тих, хто прийшов підтримати кримського татарина Едема Бекірова. Впевнений, його схопили, бо в окупованому Криму російські спецслужби готують чергову провокацію. Це мост. Мост, який все-таки рухне. А зараз, мабуть, скоріше всього, йде підготовка і ищуть людей, на которых это повесить. Мост в один день, когда он сам должен будет рухнуть, его взорвут просто. И уже будут подготовленные материалы. Кто виноват? Украина виновата. Люди, які прийшли сьогодні вимагати свободи для Едема Бекірова, впевнені, і їхній земляк, і решта українців та кримських татар зі списку політичних бранців Кремля обов'язково вийдуть на волю. І щоб там, у російських застінках, вони змогли вистояти. Їм потрібна підтримка тих, хто чекає їх тут, вдома. Тетяна Сулій, Заман, АТР.